7 на годинниках. Починаємо інформаційний ранок разом. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 5 обстрілів українських позицій було минулої доби на фронті. Ворог застосував і заборонену зброю. З мінометів 82-го калібру обстріляв пункт пропуску Мар'їнка. Ніхто не постраждав, але пошкоджений сам блокпост. Крім того, противник вів вогонь із гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів неподалік Кам'янки, Нью-Йорка, Луганського та в напрямку шахти Бутівка. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Українські позиції в районі тимчасово окупованого Первомайська. Наші солдати демонструють чергову партію, так би мовити, подарунків, які прилетіли з ворожих окопів. Воно ще не здетонувало, може і здетонувати. Взриватель цілий, просто її пугнуло. Ну, ще й підписано. Правда, тут не розбереш. Ну, два дні назад на пост прилетіло. Ми заїжджаємо сюди під звуки ворожих кулеметних черг та вибухів підствольних гранат. Супротивник, вочевидь, обстрілює один із сусідніх опорників. Це ВОГ 25-й, скоріше всього, тобто по звуку такому. Тобто, в принципі, недалеко, ну не в нашу часток. Це, можна сказати так, турбуючий вогонь. Тобто, сидить там, як в противника боїться, немає що робити, ото... Взяв там зброю, пульнув, а ось попаду. Це постійно. Вояки розповідають, нещодавно тут відбулася ротація ворожих піхотинців, тож кількість ось таких турбуючих обстрілів значно збільшилася. Хоче змусити нас, щоб ми вели обстріл, щоб відкрились. Так, як у них недавно була ротація, і вони ще не знають, де хто щось і як знаходить. І вони ведуть провокативний вогонь, щоб ми засвітились. Небезпечніше, коли при обстрілах супротивник застосовує повітряну розвідку, розповідають українські захисники. Тоді ворожі обстріли стають більш влучними і небезпечними. Якщо вони пускають безпілотника, то ще ніж. А так у них виходить хаотично. Хаотичність. От і вся тактика їхнього. Тобто ви тепер за небом спостерігаєте, так? Звичайно, звичайно. То і чути гул, і вечором, відповідно, вони світяться. Що ж до загальної ситуації на фронті, зараз вона дещо стабілізувалася. З Луганщини Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Американські сенатори пропонують додатково виділити Україні 50 мільйонів доларів військової допомоги. Йдеться про збільшення фінансування з боку Пентагону, яке наступного року передбачає надання українському війську 300 мільйонів доларів. Відповідну поправку до бюджету мають висунути на голосування. Окрім того, США ведуть переговори з європейськими союзниками щодо розробки нового пакету санкцій на випадок, якщо російські війська вторгнуться в Україну. Також можливість посилення своєї військової місії в Україні на тлі агресивної активності Росії на кордоні розглядає Канада. Один із варіантів – доправлення до нас кількох сотень своїх військових. Міжнародна група з координації допомоги жертвам збитого українського літака МАУ знову закликала Іран до переговорів щодо відшкодування. Про це повідомило Міністерство закордонних справ у спільній заяві. Міністри Канади, Швеції, України та Сполученого Королівства висловили розчарування тим, що Ісламська Республіка відкинула їхню пропозицію про зустріч і зазначили, якщо Іран і надалі уникатиме переговорів, координаційна група розглядатиме інші заходи щодо вирішення цього питання у рамках міжнародного права. На Рівненщині поліцейські викрили групу осіб, які штампували фальшивки, її негативні ПЛР-тести і міжнародні сертифікати про вакцинацію. Брали за ці папірці від 1,5 до 6 тисяч гривень. Під час обшуків оперативники виявили на комп'ютері сотню підробок, які ще не встигли роздрукувати і передати клієнтам. Знайшли гроші – понад 155 тисяч гривень, бланки, мокрі печатки медзакладів та лікарів, а також чорнову бухгалтерію. Затримали 5 людей. Їм загрожує до 5 років ув'язнення. Якщо людина з підробним сертифікатом захоче щепитися, вона може це зробити у кабінеті анонімної вакцинації в Ужгороді. Там імунізують людей, не питаючи прізвищ і навіть уночі. Докладніше дивіться далі. Це саме той кабінет вакцинації, довкола якого минулого тижня розгорівся скандал. Тут анонімно імунізують тих, хто купив сертифікат, але згодом вирішив таки щепитися. І вакцинували таких анонімних охочих у клініці зо 20.
Є 18 осіб, які справді мали фальсифіковані документи про щеплення, але, на щастя, їхні дані в ЕСОС не відображалися, тобто в електронній системі охорони здоров'я. Тому ми їх змогли переконати, зробити їм щеплення. Іван погодився на телефонну розмову. Підробку чоловік купив 2 місяці тому. Переконує, не скористався. Легше було просто його прибачити. Почали хворіти мої знайомі, я почала помирати, мені стало страшно. А ідею про таку собі ковід-амністію власникові клініки запропонували депутати облради. Віктор Петров каже, пристав на пропозицію, бо був упевнений, що питання узгоджене з департаментом охорони здоров'я. Та виявилося, що там про це нічого не знають. Так, як, скажімо, припіднесли це, що людина, не називаючи своїх даних, може скористатися цією послугою, неможливо. Чому? З першої сторони, значить, вакцина, яка використовується на людину, має бути внесена до меддати. Натомість лікар Віктор Петров запевняє, діє за законом. Медзаклад не має права розголошувати дані про своїх пацієнтів. Справді, ковід-амністія – це коли без зайвих зауважень, без зайвих питань. Не наша задача лікарів судити людину. Утім, юристи кажуть, такі дії медиків за законом можна кваліфікувати по-різному. Інформація щодо стану здоров'я особи є лікарською, медичною таємницею і персональними даними. Як би мав би поступати в цьому випадку лікар, якщо, скажімо, особа йому розкрили, по суті, злочинну групу чи окремо злочинця, який вчинив? На мою думку, все ж таки, кожен з нас має дотримуватися норм закону. Та й поліція до клініки претензій не має. Мовляв, до них ніхто не звертався із заявою. А ідею урядовців щодо ковід-амністії цілком схвалюють. Від початку року по області поліцейські вже відкрили майже 1,5 сотні кримінальних проваджень, які стосуються саме фальсифікації ковід-документів. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Німеччині темпи поширення ковіду б'ють усі рекорди. Останні тижні ситуація стає дедалі гіршою. І це попри законослухняність людей, масштабну кампанію з імунізації населення та доступність вакцин. Тетяна Логунова продовжить. Увага! Приготуйте ваші документи. Віднедавна в німецьких поліцейських додалося роботи. Вони навідуються до кафе та ресторанів і перевіряють, чи є в гостей паспорти вакцинації або довідки про одужання. Без цих документів вхід до гастрономічних закладів нині заборонений. Контроль мене не дратує. Я знаю, що так має бути. Ми із чоловіком вакцинувалися одним із перших, а 2 місяці тому зробили ще й бустерне щеплення. Такі перевірки проводять у громадському транспорті, електричках та потягах. Щоправда, там діє трохи інше правило. В пасажира має бути сертифікат вакцинації, довідка про одужання або свіжий негативний тест на ковід. Інакше доведеться вийти і заплатити штраф. Тільки за наявності вище згаданих документів відтепер німцям дозволено з'являтися в робочому колективі. Темпи поширення ковіду в Німеччині нині б'ють всі рекорди. За минулу добу в країні захворіли майже 67 тисяч людей. Це вдвічі більше пікових показників минулої осені та зими. У багатьох землях лікарні вже переповнені. Пацієнтів доводиться перевозити в інші регіони. Епідеміологи і урядовці закликають німців якомога швидше імунізуватися. А ті, хто вже отримав 2 дози, максимум через півроку, мають терміново зробити 3-ю бустерну ін'єкцію. Інакше події розвиватимуться драматично. Цілком імовірно, що до кінця зими майже всі в Німеччині вакцинуються, одужають або помруть. Як би цинічно це не звучало. Епідеміологи кажуть, цю хвилю вдасться зупинити, якщо до нового року бустерне щеплення отримають 25 мільйонів людей. А політики не виключають запровадження чергового локдауну, зокрема і для вакцинованих. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Майже 30 мігрантів загинули у Ла-Манчі. Люди намагалися з Франції дістатися Великої Британії, проте їхній човен затонув. Про трагедію повідомив рибалка. Чоловік побачив кілька людських тіл у воді поблизу узбережжя Кале. На місце спорядили рятувальників, аби знайти решту мігрантів. До спецоперації залучили 2 гелікоптери та кораблі.
Вперше в історії Швеції жінка-прем'єр подала у відставку за кілька годин після обрання. Магдалена Андерсон відмовилася від посади через розвал коаліції, спровокований суперечками щодо держбюджету. З двопартійної більшості вийшли партнери соціал-демократів – зелені. За словами Андерсон, вона може знову стати прем'єркою, але лише на чолі однопартійного уряду. Тепер у парламенті має відбутися нове голосування за очільника Кабінету міністрів. Поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.